Вечір добрий. В ефірі телеканалу «Віта» новини. Яким був день сьогоднішній, знають наші кореспонденти. Детальніше про це вже за мить. Вінницьких водіїв вчать паркуватися. Замість молокопродуктів в магазинах підробки. Туроператори підшукали, чим замінити Крим. Від сьогодні у Вінниці почали діяти нові правила паркування. Міська влада намагається таким чином подолати проблему заторів, від яких страждають і водії, і пасажири громадського транспорту, які поспішають, скажімо, на роботу. Тепер на центральних вулицях автомобіль можна залишати тільки вздовж дороги, а не під кутом, як то було раніше. Працівники Державтоінспекції вже ведуть роз'яснювальні бесіди із водіями, а згодом обіцяють спеціальну розмітку. Ірина Дідух продовжує тему. Паркувати свої автомобілі на центральних вулицях міста вінничани тепер повинні паралельно до тротуару, а не ось так під кутом, як за моєю спиною. Європейський досвід переймають вінничани, аби розвантажити вулиці та дати проїзд громадському транспорту. Попереджуємо водіїв, що заборонено ставити транспортний під кутом, і просимо, щоб ставили під бордюр, тобто як це полагається, і щоб було все нормально. Я тільки за. Тому що, во-первых, навіть мені тяжко виїжджати, тому що мені не видно нічого. Мені краще ставити прямо, чим боком. Рішення про нові правила паркування прийняли в мерії 24 квітня. Діяти вони почали від сьогодні. Водії ж скаржаться, місця для парковки й так в дефіциті. Тепер частина машин не поміститься. Я тут працюю, я сюди привожу товар, мені товар треба вигружати. Якщо я поставлю бордюр, боком до бордюра, перше я не зможу вигрузити, по-перше, я не буду достати, коли я приїжджаю сюди. Якщо тут вмісто 20 машин, стане тільки 10 машин чи 5 машин стане. З тим, що місця для парковки стане менше, погоджуються і інспектори. Додаткові паркомісця обіцяють облаштувати на другорядних вулицях. Буде проведено позачергове обстеження вулично-шляхової мережі міста, де буде визначено перелік вулиць і місць, де буде визначено паркування чи то під кутом, дорожньою розміткою, чи то дорожнім знаком із табличкою про спосіб паркування транспортних засобів. На всіх інших місцях транспортний засіб повинен бути припаркований вздовж бордюру. Даївці попереджають, якщо водії не дотримуватимуться нових правил на центральних вулицях, штрафувати не будуть. Заборонять паркуватися взагалі. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Чверть молока в Україні фальсифікована, як і більшість видів продукції з нього. Такі результати досліджень споживчого ринку оприлюднив Центр експертиз «Тест». Найчастіше підробками займаються дрібні виробники продуктів. Лідером фальсифікації є згущене молоко, більше чверті, не менше фальсифікату на ринку вершкового масла. Найчастіше відхилення від стандартів експерти фіксують через надмірний вміст у молокопродуктах рослинних жирів. За даними Держстату, минулого року в Україні виробництво молока зросло на 4%, а вершкового масла – на 5%. Інспектори зі Швейцарії приїхали до Вінниці. Перевірятимуть, як реалізується розпочатий 3 роки тому спільний проєкт з енергоефективності. В Конфедерації стурбовані чи не завадить? Вінничанам непроста політична ситуація в країні. Нагадаємо, швейцарські та українські уряди разом з муніципалітетом тоді підписали меморандум про надання місту технічної і фінансової допомоги для модернізації систем теплопостачання в 2 районах. Роботи вже завершили на Карла Маркса і розпочали на Тяжелові. Це фінальний етап спільного україно-швейцарського проєкту. Виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов запевнив швейцарську сторону у тому, що успішному завершенню проєкту нічого не завадить. Базари під контролем. Відеокамери встановили на обох привокзальних ринках. Тепер ця територія під цілодобовим наглядом. Як пояснює в департаменті адміністративних послуг, зробили це перш за все для безпеки городян та гостей міста, а ще для боротьби зі стихійними торгівцями. Про відеоочі у матеріалі далі. Ось вони, ворота нашого міста, залізничний вокзал. Він сусідує із 2 ринками. Тут завжди людно і жваво. Тепер, кажуть в департаменті адмінпослуг, буде ще й безпечно. Привокзальну територію поставили під відеонагляд. Так зручніше просто буде побачити відкриту територію і для того, щоб ліквідувати стихійну торгівлю. Її з міських вулиць прибрали ще кілька років тому, але як не контролювати ситуацію, за день-два підприємливі торгівці повертаються на асфальт. І не завжди мирно, зізнається
вдається Сергій Кудлаєнко. Люди по-різному відносяться, люди по-різному реагують на нашу роботу і люди по-різному висловлюють своє незадоволення. І тому нашим працівникам, в тому числі, необхідно мати відповідний доказ, що ми вели себе коректно, що дійсно ми підходили, запрошували працівники, чи адміністратори, чи міліція, чи наші працівники запрошували прийти людям на ринок. Камер поряд з ринками встановили 4. Вони записують відео цілодобово. Скористатися ним за потреби зможуть правоохоронці, працівники мерії та муніципальні міліціонери. Горизонтальний кут 87 градусів, вертикальний 62. Чутливість до 30 метрів. Звичайно, в нічний час чутливість падає, але модель камер підібрана таким чином, щоб навіть в нічний час, принаймні на відстань до 20 метрів, можна було розгледіти якісь особливі прикмети тієї чи іншої людини. Ми поки що поставили в таких місцях, де вони найбільш необхідні, але у нас технічні можливості є встановлювати до 10, саме тільки в цьому місці. Продавці преси Григорій та Геннадій новинку оцінили. Кажуть, тепер почуватимуться спокійніше. Це по-любому добре. Чим? Чим? Ну, скажімо так, по структурах, якщо подивитися, що робиться, відбувається, і прийняття більш швидких мір, то реагування. Місце, щоб не вибили мене ще. Ні, ну це нормально. Кругом заведено, щоб знімали, бачили, що робиться. У перспективі систему відеоспостереження налаштують таким чином, аби відео було доступним в реальному часі. Канал закритий і захищений, тобто це не буде громадське спостереження, це буде службове спостереження і використовувати його зможуть лише посадові особи. Вкрасти відеокамери не вдасться. Дві з них страхують одна одну, та й встановлені на 5-метровій висоті. Пошкодити теж проблема. Для нагляду за привокзальну територію спеціально придбали антивандальні. Відеоспостереження згодом планують організувати і на інших міських ринках. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». З вітчизняних підприємців обіцяють збирати менше податків. В урядових планах залишити тільки 8 з 22 існуючих мит. Про такий намір сьогодні під час відкритих слухань щодо змін до Конституції заявив український прем'єр Арсеній Яценюк. Посадовець нагадав, що колишнє Міндоходів обіцяло бізнесу послаблення у вигляді скорочення кількості податків, натомість лише посилило тиск, що призвело до знищення малого та середнього підприємництва в Україні. З одного боку, це дасть змогу спростити процес збору податків та подолати корупцію, а з іншого – надасть можливість працювати в прозорих і зрозумілих механізмах. За оцінками експертів, щороку українські підприємці втрачають на адміністрування податків понад 4 мільярди гривень. Якщо їхня кількість зменшиться до 8, то зможуть зекономити близько 500 мільйонів гривень. Сервізи подорожчають на третину. Україна запроваджує спецмито на закордонний фарфор. Податок тимчасовий – на 3 роки, протягом яких ставка буде змінюватися – від 35 до 28%. Рішення ухвалила міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі. У такий спосіб намагаються наповнити казну та підтримати українського товаровиробника. Сьогодні 94% виробів з фарфору імпортуємо з Китаю. 4,5 мільйона українських туристів втрачають цього року Крим. Такі прогнози озвучують туроператори. Як альтернативу відпочинку на півострові люди обирають закордонні подорожі. Та й ціна на тури в Болгарію та Туреччину майже не відрізняється від кримської. До того ж, закордонні партнери йдуть на зустріч нашим відпочивальникам. Детальніше в сюжеті Ірини Дідух. Вдома краще, як у Криму. Цьогорічний літній відпочинок родина Капралових проведе у Вінниці. Платити гроші за оздоровлення росіянам не хочуть. Вважають, краще зекономити для закордонного відпочинку. Зробимо загранпаспорт і поїдемо туди. В Емірати поїдемо, в Турцію поїдемо, Єгипет поїдемо. А в Крим? Ні, туди вже не поїдемо. Там без нас хорошо. Турфірми констатують, таких родин цьогоріч побільшало. Поїхати до Криму на травневі свята бажаючих небагато. Влітку, прогнозують, ситуація навряд чи зміниться. За попередніми підрахунками, на півострові недорахується 4,5 мільйонів відпочиваючих українців. Для тих, хто все ж таки планує відпочинок цього року, чи в Україні, чи за кордоном, приблизно на таку саму суму можна розраховувати, якщо ви відправитесь до тієї самої Болгарії, і, можливо, якщо відправитесь до Туреччини. Та, в принципі, на даний момент, якщо ви зробите замовлення саме зараз, то ви можете за 3-4-5 тисяч гривень знайти собі нормальний відпочинок на 7 днів з переїздом, враховуючи переїзд.
Щоб уникнути сутичок на політичному підґрунті між українцями та росіянами, туроператори перестраховуються. Пасажирів з берегів Дніпра та Москви-ріки розсадять у різні літаки. А от щоб не псувати відпочинок політичними дискусіями, краще з'ясувати національність сусідів по готелю під час бронювання туру. Ваші туристи, в першу чергу, починає від аеропорту Анталії, не будуть участвувати в групових трансферах с аэропорта в отель вместе с русскими же туристами. У вас будет только эксклюзив украинских туристов. При продаже туров или выхода на туры, какие-то там экскурсии, и в этом случае украинские туристы только сами будут ездить на эти туры. Не будут смешаны с другими рынками. Скільки цьогоріч українці відпочине за кордоном, прогнозувати ніхто не береться. Попереднє бронювання вже скоротилося більш як наполовину. Поки на кордоні чужі війська, українцям не до відпочинку. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, Олександр Малий, телеканал «Віта». Таким був інформаційний вівторок. Дякую, що дивились. Наші новини доступні в інтернеті, адреса сайту зараз на екрані. Як завжди, прогноз погоди завершує випуск. До побачення. Тридцятого квітня мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 6-11 градусів тепла, вдень плюс 19, плюс 24.